Вітаю! Ви продовжуєте свій день із телеканалом «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події на цю годину дивіться просто зараз. Коронавірусні антирекорди, другу добу поспіль. В Україні майже 24 тисячі нових заражених, 614 пацієнтів померли від ускладнень. Безболісне щеплення без шприца та голки. У Нідерландах науковці винайшли новий спосіб вакцинації. Скалічені та зраджені людьми. Щороку волонтери Дніпра рятують все більше чотирилапих пухнастиків. Два золота та бронза. Юні фігуристки з Дніпра завоювали три медалі на першому етапі всеукраїнських змагань. Про це та інше більш детально. Антирекорди другу добу поспіль. В Україні діагностували майже 24 тисячі нових коронавірусних хворих. З них майже 2 тисячі – діти. Ушпиталили понад 5 тисяч людей. 614 пацієнтів від ускладнень померли. Найбільше нових заражених у Львівській, Одеській та Дніпропетровській областях. У нашому регіоні за попередню добу зафіксували рекордну з весни кількість заражених короною – 1641 людина. Фахівці зазначають, за останній тиждень кількість інфікованих склала понад 7,5 тисяч. Це майже втричі більше, ніж за аналогічний період 2020 року. А переважна більшість нинішніх ушпиталених та померлих – нещеплені. В області померли 57 пацієнтів. Їхній середній вік – 70 років. Лише двоє мали дводозну вакцинацію. На даний час завантаженість ліжок з киснем в області складає 73%. І щоденна динаміка зростає, на жаль. Кількість летальних випадків, яка була зареєстрована за попередню добу, складає 57. І, на жаль, більшість не вакциновані проти COVID-19. Кількість захворілих осіб, які в області захворіли і не мали щеплень, вони складають 98,2%. Кожну смерть від ковіду щепленої людини вивчатиме спецкомісія. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Таке доручення очільник МОЗ дав головному санітарному лікарю Ігорю Кузіну. Комісія перевірятиме та детально вивчатиме кожен випадок тяжкого перебігу корони або смерті вакцинованого пацієнта, зазначив Ляшко. Наразі серед госпіталізованих 98% хворих не щеплені. Створення такої комісії допоможе встановити і кількість ушпиталених з липовими довідками про імунізацію, пояснив міністр. Обов'язкова вакцинація. У Франції почали звільняти з роботи невакцинованих працівників. Це спричинило чисельні протести по всій країні. Натомість в Іспанії темпи вакцинації тільки набирають обертів. Наразі понад 80% населення щеплені двома дозами. Про життя в умовах коронавірусу у світі розкаже Марія Требушенко. Аби знизити темпи поширення інфекції та закликати жителів вакцинуватися, Франція посилила протиепідемічні правила. Тепер, аби випити чашку кави у кав'ярні, відвідати театр або навіть просто піти на роботу, при собі потрібно мати сертифікат про вакцинацію або свіжий негативний ковід-тест. Раніше їх робили безкоштовно, проте з 15 жовтня ті, хто відмовився від щеплення, мають викладати з кишені щотри дні по 25 євро, розповіла Олеся Варламова, яка вже 3 роки мешкає у місті Мец. Уряд закликав усіляко вакцинуватися. Не просто закликав, а ще й президент Макрон у серпні сказав, що для невакцинованих буде важке життя. Вони не зможуть ні працювати, ні зайти ні в кіно, ні в ресторан, ні в музей. Тобто, але це не так страшно, як культурні заходи, як втратити роботу. І для тих, хто не буде вакцинований, контракт завершується для цих людей, тобто вони втрачають роботу. І з огляду на ці всі заходи, 73% людей зараз вакцинувалося. Таке рішення влади викликало обурення у громадян і спричинило масові протести по всій країні. У нас є акції протестів, які проходять щотижня. Так, і були такі акції публічні, спалення дипломів медиками, були пожежники, які теж знімали з себе значки, тобто у знак протесту щодо того, вони не хочуть вакцинуватися. Так, є такі випадки, але з цими людьми ніхто не церемониться,
адже є велике покарання для роботодавця, який тримає такий персонал, який не вакцинований, там кілька тисяч, аж до тюремного ув'язнення. Натомість нещодавно кордони для туристів відкрила одна з найулюбленіших країн відпочивальників – Іспанія. Завдяки високому рівню вакцинації серед населення – країна у зеленій зоні. Наразі двома дозами вакциновані понад 80% населення, а це більш ніж 38 мільйонів. Розповіла мешканка Іспанії Світлана Гординська. Для в'їзду до країни туристи мають надати свідоцтво про повну вакцинацію або свіжий негативний ПЛР-тест. Також дозволяється в'їзд мандрівникам, які мають довідку про одужання. Відновив свою роботу. Звичайно, що це менше, ніж ті роки, коли не було коронавіруса. Але в основному готелі відкриті, туристи приїздять із Європи, в основному це Франція, Італія. Для того, щоб заселитися в готель, не требують вакцинації і тестування. Серед правил, які залишаються обов'язковими в Україні – носіння масок лише у закритих місцях масового скупчення. Проте деякі іспанці не поспішають знімати маски на вулиці. Відкрив кордони для туристів і Кіпр. Правила в'їзду і перебування на острові залежать від кольору зони країни, з якої приїжджає мандрівник. На сьогоднішній день для того, щоб попасти в заведення, у кожного посетителя має бути спеціальний сейф-пас. То есть это либо приложение, по которому видно, что человек сделал две дозы вакцины, и он имеет право заходить в заведение. Либо это документ международного образца, если это житель третьих стран. Если же он не вакцинирован, то он обязан предъявить тест не позже, чем 72 часа с момента получения результатов. До ковід-документів в Україні ставляться відповідально. У разі відсутності того чи іншого документа у відвідувача закладу, власнику доведеться сплатити 3000 євро штрафу. Відновила свою діяльність на Кіпрі й освітні заклади. Дитсадки працюють у звичайному режимі, а от у школах та вишах дітям доводиться на уроках одягати маску. Ізначально була ідея вакцинувати всіх дітей, допустити тільки вакцинованих дітей до образування, але із-за того, що велике кількість батьків проти прививання дітей, тому пропонували два варіанти. Вакциновані діти можуть присутствувати на заняттях з Cyprus Safe Pass, а діти, які не вакциновані, раз в тиждень проходять тест. Якщо ж говорити о вищому образованні, такі ж умови сохраняються і для університетів і інститутів на Кіпрі. Освітяни теж мають вибір – щеплення або ПЛР-тест кожні 72 години. Наразі середня вартість тесту в країні – 10 євро. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Безболісне щеплення без шприца та голки. У Нідерландах науковці винайшли новий спосіб вакцинації. До організму препарат потраплятиме за допомогою спеціального лазеру. Винахідники запевняють, така імунізація швидка та майже невідчутна, адже нервові закінчення шкірі не зачіпаються. Щоправда, вже незабаром зробити щеплення лазером не вийде. На запровадження нового методу знадобиться від 1 до 3 років. Ми прискорюємо маленькі крапельки рідини, які проникають у поверхневий шар шкіри. І це дає багато переваг. Що найперше, це не викликає страху. До того ж, використані голки дуже забруднюють природу. Також наша імунна система працює дуже добре, коли препарат вводять у поверхневі шари шкіри. Це почалося, коли я була підлітком. Коли треба було зробити щеплення, мені хотілося втекти. І я була готова все рознести, аби мені не робили уколу. В Єгипті з'явився перший повністю вакцинований курорт. Влада провінції Південний Синай повідомила про 100% імунізацію дорослого населення регіону. Саме тут розташований улюблений українцями Шарм-ель-Шейх. У місцевому управлінні охорони здоров'я кажуть, у провінції з початку пандемії спостерігається найменша кількість виявлених ковід-заражених і смертей. Загалом від коронавірусу в регіоні померла лише 81 людина, тоді як в Єгипті понад 18 тисяч жертв. Щодо відпочинку у Шарм-ель-Шейх, українським туристам слід запам'ятати, що єгипетські прикордонники не визнають ані паперові, ані електронні українські ковід-документи. Тому для подорожі треба зробити ПЛР-тест. Водночас з 1 листопада для туристів відкривається Ізраїль, але потрапити в країну зможуть лише вакциновані або ті, хто перехворів на корону. Про це повідомили в уряді Ізраїлю. За рішенням посадовців, зелене світло для мандрівників, які дводозно імунізовані вакцинами Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Sinovac, CoronaVac та Sinopharm. Дозволений в'їзд і тим, хто має бустерну дозу цих препаратів або одне щеплення препаратом Johnson & Johnson. При цьому мандрівники,
мандрівники, щеплені російським супутником В, не можуть перетнути ізраїльський кордон. Нагадаємо, Ізраїль – перша країна у світі, яка почала активну вакцинальну кампанію від коронавірусу. При цьому він залишався закритим для іноземців практично від початку пандемії. Лише у травні 2021-го країна почала пускати в тестовому режимі туристів з деяких країн. Поліція та Держпродспоживслужба з понеділка перевіряють заклади громадського харчування, магазини та громадський транспорт. Про результати рейдів за тиждень на почервонілій Дніпропетровщині сьогодні розповіли журналістам. Далі Вікторія Вахрушина. З 18 жовтня Дніпропетровщина почервоніла. А відтак перевірок на дотримання протиепідемічних заходів як працівників, так і відвідувачів побільшало. І станом на ранок п'ятниці вже є про що відзвітувати. Протягом тижня вже проведено, в тому числі і спільно з органами національної поліції, Держпродспоживслужбою, проведено майже 1500 перевірок суб'єктів господарювання щодо дотримання протиепідемічних заходів. І 10-та частина цих суб'єктів господарювання порушувала протиепідемічні заходи, за що складено заходи адміністративного впливу. Найбільше порушників, кажуть перевіряльники, серед закладів громадського харчування та торгівлі. Працівники та відвідувачі повинні мати сертифікати про вакцинацію або ПЛР-тести. А ще? Ми перевіряємо протиепідемічні заходи, як дотримання соціальної дистанції, розміщення відвідувачів уже не безпосередньо в самому закладі, тобто це має бути не більше ніж 4 особи за одним столиком і має дотримуватися дистанція соціальна 1.5 метра між столиками і під час видачі їжі. І також це обов'язково, щоб і відвідувачі, і працівники закладу користувалися засобами індивідуального захисту. Дотримання карантинних обмежень у громадському транспорті на авто та залізничному вокзалах перевіряє патрульна поліція. З 18 жовтня ми маємо 191 адміністративний матеріал за статтею 44 прим. 3. І, власне, ці порушення виявляються на маршрутних транспортних засобах. Це перебування в масках як водієм, так і пасажирами, і це притягання до відповідальності за частиною другою 170 гривень. Такі штрафні санкції передбачає неносіння маски в транспортному засобі. Підприємці та перевізники, що порушують правила червоної зони, мають сплатити штраф від 34 до 170 тисяч гривень. Пасажири або покупці, які нехтують обмеженнями, заплатять від 17 до 34 тисяч гривень. Та за словами адвоката Романа Когана, людина може відмовитись від надання документів про щеплення. Щоправда, тут є інший бік медалі. Примусово у вас збирати інформацію про вашу вакцинацію. Такого документу не передбачено в законі про національну поліцію, в тому, що у вас мають право це спросити. Співробітник поліції має право запросити у вас документ, що посвідчує вашу особу. Якщо ви відмовляєтеся від надання такого ковід-сертифіката, то він не є дійсним. А як до обов'язкових щеплень та штрафних санкцій ставляться самі дніпряни? Негативно, потому что людей заставляют это делать. Каждый должен добровольно принимать, понимать это, что это нужно, тогда это правильно. Когда это делать принудительно, это неправильно. Я гадаю, що штрафи повинні бути. Я гадаю, що з іншого боку держава повинна приділяти більше уваги до піар-кампанії і пояснювати, що вакцинація – це непогано, що від вакцин померло менше людей, ніж від коронавірусу. Не знаю, мені кажется, вообще не поможет. Люди як заражались, так і будуть заражатися, і будуть виходити, і будуть нарушати все одно. Вікторія Вахрушина, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий». У Васильківці Синельниківського району розпочали зведення малого групового будинку для дітей-сиріт. Наразі будівельники готують котлован і відкачують ґрунтові води та завозять конструкції для майбутнього фундаменту. В помешканні житимуть 10 дітей. Для них облаштують 5 спальних кімнат, а також кухню, їдальню, ігрову та велику вітальню. Будинок зводять неподалік від школи, дитсадка, парку і будинку культури. На подвір'ї підрядники облаштують ігровий та спортивні майданчики, встановлять тренажери та гойдалки. Все для активних занять та відпочинку.
Малі групові будинки – це альтернатива сімейним формам виховання. Діти будуть проживати в умовах максимально наближених до родинних. Вони зможуть вільно спілкуватися, відвідувати шкільні, дошкільні навчальні заклади. Також з ними будуть працювати соціальні педагоги, психологи, але вони будуть проживати самостійно. Вони будуть навчені навичкам самообслуговування, вони навчаться розпоряджатися власним бюджетом, навчаться планувати свій час. У 2021 році ми відкрили перших 6 малих групових будинків. В кожному з них є затишні дитячі кімнати, велика вітальня та їдальня. З дітьми постійно знаходяться педагоги та психологи. Роботи вже завершені в 6 населених пунктах. У Синельниківському районі триває будівництво будинку для дітей-сиріт і в Петрівці. Ще одну затишну домівку зводять у Вакуловому Криворізького району. У дитсадки Дніпра почали подавати тепло, школи на черзі. Також в освітніх закладах напередодні опалювального сезону утеплили фасади, встановили опалювальні радіатори, замінили ущільювальні елементи та відремонтували клапани в мережах теплопостачання. Ці роботи почались у серпні і завершились наприкінці вересня. Тож навіть в тих дитсадках, де ще немає опалення, температура комфортна. У нас на сьогоднішній день теплопостачальники ще не надали нам енергію, теплову енергію, але на зараз у нас в зв'язку з тим, що у нас пройшло утеплення будівлі, температура в приміщеннях у нас 19, 20, 21 градус. Тобто ми дотримуємося санітарних норм. Ми вже 2 роки приділяємо дуже багато уваги саме промивці системи. Ця промивка системи опалювання дає змогу, не забруднюється ця система опалювання, і нам дає змогу провести безперешкодно, безпроблемно весь опалювальний сезон. Також замінювались ділянки труб, також замінювались вентилі, крани, засувки. Понад 50 викликів щодня. Стільки звернень отримують від дніпрян бригади Дніпроводоканалу, які чистять прибудинкові каналізації. Приблизно стільки заявок щодоби отримує і міська аварійна служба, спеціалісти якої борються із засміченими трубами всередині будинків. Відтак, приблизно 100 комунальників змушена працювати цілодобово. Чаще всего идет засор дворовой системы, потому что туда люди выбрасывают, как остатки пищи часто попадаются. Особенно это в осенний период, там арбузы, вот, корки, средства личной гигиены, тряпки. В летний-осенний период порядка 70-80 заявок. Это связано с тем, что люди занимаются консервированием и нередко в трубопроводах остатки овощей. При забитии внутридомовой системы люди звонят на телефон горячей линии нашей аварийной службы, все его знают, это 736-1002, и оставляют заявку. Скалічені і нікому не потрібні. Життя безпритульних котів та собак вже не перший раз рятують дніпровські волонтери. Кажуть, від людських рук страждають і домашні тварини, катують і вуличних. Через це чотирилапі просто помирають на смітниках та в підвалах. А кого вдається помітити, забирають до притулків. Там зраджених лікують та дають шанс на життя. Більше у нашої Анастасії Вільхової. Джек попав до ветклініки у червні. Колишні власники викинули його прямо посеред поля. Хворого пса залишили помирати. За станом здоров'я чотверолапий міг тільки піднімати голову та скалити зуби. Цього суставчик зараз збирається, не даю. От, я його практично повністю виравнюю. Здесь, от це і все, я виравнити не можу. Тепер же, після довготривалого лікування у ветклініці, собака може пересуватися. Тучка теж раніше була домашньою кішечкою, допоки її господарі не дізналися, що у тучки онкологія. Після цього улюблениця стала небажаним другом і її викинуло на вулицю. Історія тучки не поодинока. Тільки вчора прийшов друг, у нас забрав кошечку спінальницю. Кошечка красива, породиста, голубоглаза, шотландська, якщо я не помиляюсь, порода. Вона просто випала з 5-го етажа.
Хазяїва знайшлися, бо хазяїва сказали, що ми не будемо оплачувати. Окрім зраджених, до ветеринарів майже щодня волонтери привозять і скалічених тварин. Якщо раніше це було просто там случайні такі моменти, коли там збили машини, да, там случайно котик випав з етажа, там не догляділи, то зараз вопрос уже стоїть о том, що це йде. Ну, как целенаправленно. То есть люди специально травят собак, специально их бьют, специально отстреливают. Покинутих та покалічених тварин могло б в Україні і не бути, аби працював закон, який їх захищає. В Україні діє закон про захист тварин від жорстокого поводження. Так? І такі дії, як залишення тварини на призволяще, так, та покинена її, відносяться до жорстокого поводження. За жорстоке поводження з тваринами передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Відповідальність встановлена, але людей не лякає. Навіть до 8 років за ґратами живодерів не зупиняє, бо злочин проти тварин важко довести. І не завжди господарі або захисники тварин готові до тривалих судів. Ні органу, ну, який це все регулює, да, як таковий. То ли людей не хватает. Мы им помогаем, и животных этих действительно огромное количество. И основная проблема – сложно найти им потом как бы, место в жизни. У країнах Євросоюзу права хвостатих захищені Конвенцією із захисту тварин. У Бельгії, Данії, Фінляндії, Німеччині ви не зустрінете на вулиці собаку чи кішку без господаря. Україна декларує гуманне поводження з братами меншими. Але сотні чотирилапих, як і раніше, залишаються у притулках. Ще більше – на вулицях. К сожалению. За породистыми котиками стоит очередь, много звонков, а вот такие вот красавчики, добрые, умные, ласковые, как цитрамон, очень ждут в приюте своих хозяев. Анастасия Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі відкрили приймальню молодіжного крила опозиційної платформи «За життя». Це ще один крок у розвитку організації та нова можливість підтримувати та об'єднувати молодь регіону, кажуть партійці. Чим займатиметься та що вже встигло зробити молодіжне крило ОПЗЖ у наступному сюжеті. Перше у Дніпрі представники молодіжного крила опозиційної платформи «За життя» відкрили приймальню для громадян. На відкриття завітав голова Дніпропетровської регіональної парторганізації Геннадій Гуфман. Неправда, коли говорять, що молодіж не наш електорат. Сьогодні, видя, ну, ребят, які прийшли сюди, то з яким вони настроєнням прийшли сюди, то зачем вони сюди прийшли. Я розумію, що то молодежь. Знаешь, не просто там стандартный фраз «молодежь – наше будущее», «в молодежи – наше будущее». Они видят сегодня свое будущее вместе с нами. Звернутися до приймальні жителі міста можуть практично з будь-якою проблемою, розповів керівник молодіжного крила «Опозиційна платформа «За життя» Артем Марчевський. Ми сьогодні відкрили вже вторую прийомну, вдохновились опытом Харкова, там дійсно є великий відклик у людей, вони йдуть туди, ми допомагаємо їм вирішити, якісь проблеми, звісно, довше вирішуються, к сожалению, якісь швидко, оперативно можна вирішити, нам допомагають депутати місцевих советов, допомагають і народні депутати. Я уверен, що в Дніпрі у нас буде ще більше плодотворно. З 2018 року у Дніпропетровській області опозиційна платформа «За життя» реалізує освітні та соціальні ініціативи для молоді. Юним мешканцям регіону допомагають визначитися із професійним напрямком та створюють можливості для розвитку. Основна ціль роботи нашої прийомної, ну, в даному випадку, то є те, що допомагати ребятам, молодіжі розвиватися і бути таким хабом по проєктам, по розвитку для того, щоб можна було щось зробити ще краще. Аби змінити країну, треба почати із себе. Саме так вважає представник молодіжного крила партії ОПЗЖ 22-річний Сава Дімітров. Я учусь в медицинском університеті, і мене більше волнують питання здравоохранения і в само понимание общества о здоровье. И один из наших проектов это был направлен против распространения наркотиков. Через карантинні обмеження прийом громадян проходитиме в онлайн-режимі. Звернутися до молодіжної організації можна на сторінці партії у Фейсбук. Катерина Шинкаренко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». А тепер до новин спорту. 2 золота й 1 бронза. Із таким здобутком повернулися додому дніпровські фігуристки. Чемпіонками першого етапу всеукраїнських змагань в Одесі стали Олександра Делямуре та Олівія Жеребко. А бронза дісталася Марії Іващенко. Про перемогу з перших вуз – далі в сюжеті В'ячеслава Куліша.
На льоду немов птаха парить 11-річна Олександра Делямуре. Її виступ – політ фантазії, імпровізації та експресії. Протягом трихвилинної програми юна фігуристка із Дніпра на спортивній арені наче живе. Дівчина ділиться. На турнірі в Одесі вона вперше виконала подвійний аксель та вперше стала чемпіонкою національного турніру. У мене була велика радість і дуже велика неожиданість. Я взагалі не чекала. Этого. Я заняла первое место, прокатала довольно чисто, но все равно есть маленькие нюансы. Проте перемога на таких турнірах – звична справа для юної, але вже досвідченої Олівії Жеребко. Під музичну композицію «Розбиті серця» дівчина своїм виступом закохала у себе і глядачів, і суддів. У підсумку отримала найвищі бали у молодшій віковій категорії. Юна чемпіонка розповідає, просто кайфує на льоду та мріє поїхати на Олімпійські ігри. Я, коли катаюся, отримую від цього удовольствие, розслабляюсь. Мені дуже подобається фігурне катання. Я хочу стати відомою фігуристкою і попасти на Олімпіаду. Щаслива від успіху доньки і матір спортсменки Євгенія. Мы перед собой просто не ставим сами цели быть чемпионами, а от того, что у ребенка что-то получается, как родители по-своему счастливы, видя вот эту искорку, огонек в глазах при достижении определенных целей, поставленных самим ребенком. Тренує фігуристок наставник В'ячеслав Ткаченко. Каже, найголовніше на змаганнях – впоратися з нервами спортсменок. Перші соревнования завжди. Тяжеловато справитися з нервами, там, і так далі, щоб нічого не сорвали. Дівчинки справились, молодці. Наразі тренер і фігуристки на домашній льодовій арені готуються до наступних стартів. Другий етап всеукраїнських змагань у листопаді у Білій церкві. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо вам займатися справою, яка надихає, та досягати поставленої мети. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте в соцмережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та нехай щастить!